Не встиг Потап ступити за поріг, як його підопічні почали жити за своїми правилами. Після повернення з американських гастролей репер взагалі може не впізнати учасників групи «Время і стекло». Тепер вони серйозні артисти із недитячими проблемами і почуттями. Показати справжніх Позитива і Надю взялась дружина Потапа і його вічна помічниця Ірина Гурова. Вона керувала знімальним процесом кліпу «Потанцуй со мной» і слідкувала, аби здійснювалось бажання рудої співачки. При кожному кліпі вона спрашивала, я буду красива, я буду сексуальна. Все время получалось у нас така дівчинка-подросток. Від підлітка тепер справді не лишилось і сліду. Виважені руки, спокусливі погляди і мінімум одягу. Наконець-то голе плечо. Я дуже щаслива і дійсно себе чувствую сьогодні прямо вот принцесою. Проте нудно-солодким кліп «Потанцуй со мной» точно не вийде. У ньому відбуватимуться серйозні перипетії, для чого знадобилась не одна бочка води і добрий десяток вправних рук декораторів. За три дні вони змайстрували величезну і небезпечну конструкцію. У нас конструкція буде двигатися, буде все падати, розрушатися, підталкиваючи влюблених друг другу, щоб вони помирились. У це важко повірити, але неконфліктним учасникам групи «Время і стекло» в реальному житті теж інколи доводиться миритись. Особливо часто масло у вогонь підливає позитив. Позитив мені не дають спати в автобусі. Да, тому що в 4 утра він рішає, що потрібно порепетувати рап-пісню, устраивать дискотеку, врубають це так громко, що а я ззаді пытаюсь как-то уснути, мені ж на следующий день петь. Щоправда, після останніх подій такі ситуації трапляються все рідше. Улітку Позитив одружився, а відтак став відповідальнішим. Тепер його день не закінчується клубними рейвами у компанії друзів. Сьогодні погуляю, завтра теж, післязавтра тоже. А так ты думаешь, нет, тебе надо лечь раньше поспать, выспаться, потому что завтра надо вставать, работы много, все остальное, студия, музыка, песни. Скоро сімейною дівчиною стане і Надя. Співачка два роки зустрічається із солістом групи «Діофільми» Володимиром Дантесом і вже планує весілля. У якому стилі все відсвяткувати, виконавиця іще не визначилась, проте знає, яким має бути результат церемонії. Я хочу, чтобы рыдали все. Хочу, чтобы рыдались, чтобы ты рыдал. У меня рыдали все, я рыдал сам. Когда да. На знімальний майданчик дружина Позитива і наречений Наді не приїхали. Їхню відсутність обоє пояснюють просто. Провокуючі сцени у кліпі не прописані. Та навіть якщо би довелось робити перед камерою щось провокуюче, їхні половинки їм повністю довіряють. Короче, я его успокоила. Мы познакомились вместе, мы дружим с Аней. Вова меня знает очень давно, да, на поэтому... самом деле. Я с ним дружу очень давно, поэтому я думаю, что здесь такого нет прям. Що ж, вірити на слово цій парочці можна буде через декілька тижнів, коли кліп «Потанцуй со мной» з'явиться в ефірі музичних телеканалів. Тоді ж дізнаємось, наскільки близько стиснули сконструйовані стіни Позитива і Надю.